пішла, він так само далі. А от ви бачите становище десятиборців перед заключним видом, бігу на 1500 метрів. Сергій Ярухович лідирує, Артем Шепітко другий. Зараз ці залізні люди на ваших екранах і будуть бігти заключні 1500 метрів. Нагадаємо, що 9 спортсменів змагаються за програмою десятиборства і вкотре не втомлюємося повторювати їх прізвища. Отже, це Онісім Шаниленко, Олександр Недоснований, Віталій Житник, Максим Клівцур, Владислав Сергійчев, Олександр Худаніч, Олег Кукота, Дмитро Шепітко та Сергій Ярохович, лідер змагань після 8 видів. А тим часом Євген Виноградов у четвертій спробі відправив молот на 70 метрів і 1 сантиметр. Він залишається другим, але є прогрес в результаті, це вже приємно. Дивимося старт 1500 метрів десятиборці. Надаємо, що у багатоборстві кваліфікаційний норматив на чемпіонат світу Лондон складає 8100 очок. Його з-поміж наших спортсменів підкорив лише Олексій Касьянов. І ані Касьянова, ані інших спортсменів-багатоборців української топ-групи тут немає. Про це вже пояснювали, чому так сталося. Приємні для цієї причини. З-поміж тих спортсменів, які зараз тут виступають у Кропивницькому, ніхто особливо не претендує і не претендував, мабуть, на виконання цього нормативу. І зараз теоретичних навіть шансів на це немає, враховуючи ту кількість очок, яку вони набрали у 9 попередніх видах. Так само майже немає ні в кого шансів наздогнати Сергія Яроховича, хіба що, ну, не будемо говорити, що може статися, але, в принципі, відрив досить великий. Майже 200 очок, тому... Владислав Сергійович зараз повів гонку на 1500 метрів. Пізнаємо його за помаранчевою майкою, який спортсмен змагався у всіх секторах. Зараз він відчуває там на спині конкуренцію. Якщо не помиляю, загального плану, це Дмитро Шепітко. Він також претендує на медалі тут сьогодні у Кропивницькому на чемпіонаті України. Такою досить щільною групою розташувалися одне за одним спортсмени, але Сергійчев продовжує лідирувати. Нагадаю, 1500 метрів долають спортсмени. Це заключний етап змагань. Так, справді, це Дмитро Шепітко. На третій позиції поки що Віталій Житник. А у секторі для стрибків у довжину поки що особливих змін не відбувається. Там триває четверта спроба. Анна Луньова зробила заступ. Зараз готується Єлизавета Бабітер, яка йде поки що третьою. І Гришутіна та Бех поки що четверту спробу ще не виконували. Шепітко обійшов Сергійчева. Зараз він повів цю гонку. Зараз цікаво подивитися, на якій позиції лідер Сергій Ярохович. Сергій Ярохович поки що третій із кінця насправді. Ну, знаєш, навіть якщо він фінішує останнім, але я не знаю, скільки треба програти. Ну, певно так, того, йому головне фінішувати, мабуть, зараз на цій дистанції. Навіть 5.30, мабуть, можна пробігти. Після 9 видів програми 6606 очок у Яруховича, у Шепітка 6431. Дмитро Шепітко зараз на ваших екранах. Він збільшує перевагу і тренер просить попрацювати Дмитра Шепітка, вочевидь, на високий результат. А у нас тим часом вже почалися змагання зі стрибків у висоту фіналу. Там поки що висота 1,75 м. Щоправда, вже Катерина Табашник, Оксана Окунєва, Юлія Чумаченко. Це ті дівчата, які претендують на найвищі місця. Окунєва вже має норматив.
Вони з 1.75 подолали з першої спроби. Геращенко і Левченко поки що цю висоту пропускають. І Сергій Регеда виконуватиме зараз свою передостанню спробу у секторі для метання молота. 73 метри, 73 сантиметри. Поліпшує він результат. На жаль, Євген Виноградов відмовився від останніх двох спроб. Я сподіваюся, що це все-таки не травма загострилася в Євгена. Не хотілося б, щоб все-таки травмувався він остаточно. Нагадуємо, 70 метрів, 1 сантиметр у нього, і він йде другим. А у Гришутіної, на жаль, заступ у четвертій спробі у секторі для стрибків у довжину. І два поспіль заступи у цієї спортсменки. І зараз Марина Бех готується, але у нас тут 1500 метрів. Звичайно, вже треба додивитися і дізнатися, чим же таки завершиться. Віталій Житник фінішує першим. На фініші він увімкнувся і напрацював все ж таки Шепітко другий, а третім у нас фінішує Онісім Шинленко, але можу я помилятися, тому що дуже погано із загального плану все це видно. Так, у Марини Бех знову був заступ. Давай, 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 Саня, до кінця, фініш, умничка, потерпіть, набігай, давай, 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 давай. Вітають одного одного багатоборці. Для них цей чемпіонат України вже позаду. Подолали вони дуже непросту турнірну дистанцію, і є у них привід одного одного так тепло вітати. Вітають Сергія Яроховича, вітають із тим, що чемпіоном України став цей спортсмен. Можна про це говорити вже впевнено. На ваших екранах зі спини зараз Дмитро Шепітко, він, скоріш за все, другим завершив чемпіонат України з багатоборства. Що стосується очок і загальних підсумків цих змагань, то, безумовно, як тільки така інформація буде, як тільки підсумки підіб'ють, то все це завершиться. Ось, бачите, Сергій Ярохович власною персоною, чемпіон України з багатоборства. Його посмішка, як то кажуть, його видає. Зазвичай ось так саме і відбувається у змаганнях багатоборців. Бачите, всі разом. Дев'ятеро спортсменів чекають на Онісіма Шинеленка, так, і він тут, і всі разом дякують і вболівальникам, і телеглядачам за те, що пильно стежили. І тепер оплесками дякують одне одному за ці насичені два змагальних дні.